Вітаю вас у студії медіа холдингу Це програма ФРЕШ. Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Одразу будемо говорити про амбулаторну хірургію та про її переваги і можливості на сьогоднішній день. І допоможе нам розібратися з цим питанням. Дмитро Ціопкало, завідувач центром амбулаторної хірургії, лікарні імені Мечникова, лікар. Уролог, пане Дмитро, раді вас бачити сьогодні. В нашій студії пригощайтесь чаєм, і будемо говорити взагалі про ті можливості, які відкриваються і вже є і у нашому місті, і в Україні і в усьому світі. Тобто, це та амбулаторна хірургія, яка вже є в багатьох країнах, і вона досить таки успішно розвивається. З приводу України і нашого міста, то тут є свої нюанси. Так, от хотілося дізнатися і почути від вас, що ж саме, які зараз перспективи. І чому вона зараз вийшла вже на такий досить такий непоганий рівень і чому про неї більше говорять ніж раніше? Добрий день. Спочатку я хочу сказати о том, що таке амбулаторна хірургія. Амбулаторна хірургія це такий метод організація лікування, коли пацієнт приходить в ліче учреждение, йому виконується оперативне вмешательство. Он знаходиться під наблюдением, і в конце, в конце робочого дня, в светового дня він відправляється домой і не остається в стаціонарі. Так, ну тобто амбулаторно пролікували, да. тут на місці да. можуть бути хірургічні втручання Речі також. Від, Звич, ми се час хірургічні І Відпускаєте додому. Ну, да. Тут є свої, мабуть, плюси, свої мінуси, і ми про них також поговоримо так? обязательно. З приводу України, з приводу того, як зараз ця ситуація, і взагалі як амбулаторна хірургія в нашому місті розвивається, от скажіть про це, будь ласка, чи вона вже почала набувати обертів? Ну, Самої само ідеї амбулаторної хірургії, приблизно 50 років. в Україні був прийнятий приказ о тому, що описання центру амбулаторної хірургії в 1993 році. В 2006 году в больнице Мечникова был организован Центр амбулаторной хирургии. И, в принципе, в первый год его основания было выполнено около 120 оперативных вмешательств. И последовательно количество операций увеличивалось и к допандемийным временам. Количество операций, которые у нас выполнялось, составляло 980 операций. То есть количество операций увеличилось в 7,5 раз. На рик. Да. Так, ну це досить е, така непогана цифра, нібито так, але в стаціонарі е, такі операції виконуються постійно і їх більше. Е, все ж так, чи ні? От якщо порівняти з, зі стаціонаром. Ну я ще хотів би розказати о філософії амбулаторної хірургії. Річ йде об операціях і о пацієнтах, у которых заболівання виявлені на ранніх стадіях. Тобто, це своєвременно діагностировані болезни, е, которые дозволяють пацієнтам перенести оперативное вмешательство так, что по, по после чего можно спокойно отправиться домой. Mm -hmm. Ну, навіть день до кінця людина не проводить в клініці, так вона може просто одразу вже направлятися додому. Чи потрібен якийсь там особливий транспорт, чи, чи щось іще не перевозять. Ні, ні, ні. Пацієнти самостійно відправляються додому, вони можуть відправлятися ну, лічним транспортом, общественним транспортом. З приводу нагляду, якщо, наприклад, щось пішло не так, якщо людина після хірургічного втручання, навіть такого невеликого, почала себе почувати не дуже добре. Чи є можливість повернутися, чи є можливість лягти в стаціонар, чи це задокументовано потім така процедура? Ну, во-первых, це буває дуже рідко. И если плюсом нашего центра амбулаторной хирургии является то, что мы находимся в структуре многопрофильной больницы, и если вдруг, ну, не дай бог, какое-то осложнение происходит, то пациент, конечно же, госпитализируется в отделение. Якщо ослажнення проїхать з пацієнтом в час, коли він уже э, ушов із нашої больниці, це произошло, то він возвращается в стаціонар в ті uh -huh. ну, 20 хвилин з будь-якої частини міста можна спокійно доїхати в А, uh, Пане Дмитро, ну наприклад, які хірургічні втручання можна зараз привести як той варіант, який міг би бути у людей, і, і який справді потрібен, але люди не користуються ним? От приведіть приклад. Ну, наприклад, Прямо сейчас в нашем центре амбулаторной хирургии можно выполнить оперативные вмешательства по хирургии, например. Это пластика, грыж передней брюшной стенки, это удаление образования кожи, удаление образования подкожно-жировой клетчатки, это по сосудистой хирургии операции по поводу варикозной болезни конечностей. По урологии это операции на наружных половых органах у мужчин, операции по поводу недержания мочи у женщин, операции по поводу опухолей мочевого пузыря до 2 см. В том числе у нас доктора-травматологи оперируют травмы, доктора-эндокринные хирурги выполняют оперативные вмешательства, например, по поводу гинекомастии. Также у нас есть гинекологи. Мы оказываем очень большой спектр услуг. І в, в, в допандемийные времена кожна я операція в болісамічника выполнялась у нас в центрі угу. амбулаторна То Тобто, можна сказати, що люди просто може не знають, так що є така можливість, можна нею скористатися, і е, після хірургічного втручання просто піти додому. Ну, по мірі того, як ми працюємо, кількість пацієнтів, які она знають збільшується. І деякі люди приходять і говорять, що ми зараз пандемія, ми боїмося оперуватися в стаціонарі, можна ли так зробити, щоб прооперуватися і уйти домой? І соответственно, кожен рік количество пацієнтів збільшується. Це удобно, це не ми придумали, це є в всьому світі. А з приводу пандемії, то от зараз, ці два роки, які ми переживаємо всі пандемію, то яка кількість операцій на сьогодні? Вот вы 900 называл такую цифру, это до пандемии? Это до пандемии. времена, когда началась первый год пандемии всеобщего карантина, количество, конечно, оперативных вмешательств уменьшилось, как, как и везде. Но потом оно опять начало, количество начало увеличиваться. И, конечно же, мы тот час отреагировали на изменившиеся условия, в которых мы живем, мы обеспечили. У нас есть полная поддержка нашей администрации во главе с главным врачом Сергеем Анатольевичем Брыженко. И мы организовали отдельный вход, мы организовали термометрию, мы организовали м, диагностику пациентов перед операцией, для того, чтобы они м, не могли заразить ни персонал, ни сотрудников. Мы сделали все так, чтобы минимизировать количество приходов человека в стационар. Мы разработали телеграм-бот для общения с пациентами. Всячески используем все возможные мессенджеры для общения. Поддерживаем тесные связи с докторами, которые у нас областная больница, есть пациенты не только из города. Например, пациент прооперировался, уехал в район, и мы поддерживаем тесную связь с доктором, к которому пациент ходит на перевязки. То есть стараемся сделать, чтобы лечение было комфортным и эффективным. Угу. А з приводу ось такого тісного контакту, то чи вистачає лікарів і медичного персоналу взагалі? Тому що якщо буде збільшуватись кількість оперативних втручань, то звичайно ж треба більше персоналу. Конечно, як ми... ви працюєте, і як взагалі це все покладено на якийсь можливо вже рівень? В настоящеї штати нас повністю але Якщо, звісно, кількість буде збільшуватися, то ми будемо реагувати. Угу. Тобто це. можна буде да, збільшити. Нас, так, да. з приводу забезпечення усім необхідним, чи це окреме забезпечення, чи це стосується взагалі усієї лікарні. Що ви маєте забезпечення всім необхідним. Тобто це медичні різні засоби, які потрібні, це там, не знаю, там, можливо все, що потрібно для хірургічних втручань. В в общем, в, в той ситуації, в якій ми знаходимося, по країні в середньому, ми добре обезпечені. То есть нам по возможности приобретается современное оборудование, мы выполняем полностью все стандарты. Угу. А пане Дмитро, ну от як до лікаря е, таке питання, от як ви вважаєте, от пацієнтові, який е, не буде під наглядом так довго, е, то це гірше буде? От ви як відпускаєте? Ви з чистою совістю відпускаєте людину? Чи ви все ж хвилюєтесь, переживаєте і постійно хочете бути з нею на контакті? Наша, наша філософія в тому состоїть, що все в, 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 в ім'я безпечності пацієнта. Тобто на першому етапі відбор. Якщо пацієнт. Есть определенный э, перечень болезней, который утвержден министерством, который можно оперировать. Если пациент э, с такой патологией приходит, у него отсутствует э, сопутствующая патология, которая бы отягощала течение заболевания. Э, есть, э, мы оцениваем, у нас есть доктор-анестезиолог, который оценивает наркозный риск. И если пациент по всем, по всем параметрам проходит, и мы вы, выполняем оперативное вмешательство. Так как мы понимаем, что оперативное вмешательство выполняется, и пациент идет домой, мы, конечно, очень скрупулезно э, оперируем, э, крайне внимательны. У нас работают доктора с большим опытом. Они доктора высшей категории, у которых за плечами там, длитель, десятилетия в стационаре. И, э, конечно, э, После того, как оперативное вмешательство было выполнено, пациент находится в палате наблюдения, за ним наблюдают, проводят э, мониторинг его показателей. Потом осуществляется там, после обезболивания э, пробный. Он поднимается з кровати, гуляет, измеряется температура, давление, оценивается пов'язка. І якщо все нормально, пацієнт відпускається домой. Якщо угу. то не так, пацієнт направляється в стаціонар. Кажуть, стіни вдома лікують. То краще можливо для пацієнтів взагалі таку практику обрати, щоб ви прийшли, якщо щось там не дуже серйозне, про то зробили все необхідне, так і повернулися додому. Можливо, і для рідних буде краще і для вас, тому що ви будете розуміти, що вдома все таки краще. Каже, чоловік. извините. Так, так. Может померить это. Как правило, в жизни каждому из нас приходилось быть в стационаре. И очень многие люди не любят находиться в отделениях там, или еще в чем-то. И, конечно, мы можем померить на себя. Как бы было легче прийти прооперироваться и прийти домой в привычные условия жизни, в привычные условия там, нахождения, в привычные в окружении близких или находиться Так, звичайно, це, да. конечно, плюс. Це є великим плюс. Да, Також плюсом является это достаточно выгодно для лечебного учреждения, потому что лечебное учреждение не нужно обеспечивать кормление, не нужно обеспечивать круглосуточный пост, оплачивают ночные смены персонала угу. и ще момент. И в том числе из-за того, что пациенты покидают отделение каждый день, после этого в отделении проводится уборка. І в таких центрах відсутствує, як правило, внутрібальнічна флора, що благоприятно ті човні на тчення раннього процесу. Угу. Так, а якщо вдома людина знаходиться, чи потрібно їй теж взяти до уваги, ось там, не знаю, там можливо треба обеззараження якесь зробити вдома, чи щось іще? Якісь рекомендації ви даєте для кращого, швидшого одужання? Як правило, ми використовуємо такой тип шовного материала, который не требует, это либо рассасывающийся шов, либо мы инструктируем пациентов, куда обратиться, либо как само. И у нас есть пациенты из районов, мы рассказываем, как перевязываться. На что обратить внимание, в каком случае связаться с нами? Мы всегда можем проконсультировать по фотографии, например, после операционной раны. И если вдруг какие-то проблемы возникают, они, конечно, иногда бывают. Мы приглашаем пациентов либо к нам, либо в лечебное учреждение, ближайшее к пациенту к нашим ну, назовем это так партнерам. Лібо, якщо все тіше нормально, то ми можемо часто используем внутрикожный шов, який не требует того, щоб його знімали, і просто через определенне количество времени пацієнт знімає пов'язку і как бы продолжает свою жизнь або Дальше. може прийти до вас, проконсультуватися, подивитися, запевнити вас і себе також, що все добре. Якщо вам необхідності, ми, конечно же, все угу. пациента. А, з приводу районів віддалених, особливо це стосується області, то тут, мабуть, серйозніше питання ніж. Здається, на перший погляд, тому що людина їде там, чи наприклад в район, чи в село, так там немає транспорту, там не так швидко дістатися до будь-якого пункту медичного. Ось це питання, як вирішується, чи є допоміжні бригади, які могли би про всяк випадок, звичайно, ми розуміємо, що ви зробили все необхідне, але. Пацієнт обращається в ліченого чредіння. Якщо пацієнт находит... ви маєте в уду, якщо вдруг штота пошло не так. Так, Він поїхав в село. Так він поїхав до себе додому. Ви відпустили, і що тоді? От що робити? Навіть якщо просто оглянути його, то ну по фотографіях може й можна, але але все ж не завжди, не завжди можна бути впевненим, що людина зможе собі правильно надати медичну допомогу, чи правильно перев'язати, щоб там не було зараження і так далі. Ми не зіткнуємося з такими проблемами. Ми завжди дуже подро подробно добре, об'ясняємо, розказуємо, інструктуємо, в якому випадку треба звернутися за допомогою. От це, наприклад, нормальне течення, це ненормальне. І якщо така необхідність виникає, то, звісно, пацієнт або приїде до нас, або в лічебне учреждення районне, де його угу. mm -hmm. осмотрить спеціаліст. А... Ну, а... таке буває, ну, як це буває, ну, крайне, крайне редко.

Ну, звичайно, ми повинні знати зараз всю ситуацію, що трапляється, що може бути, і прорахувати будь-які будь-які випадки, які можливі, так Конечно. з приводу світу і світового такого забезпечення амбулаторної хірургії, то ми розуміємо, що там вже практика давно ця є, і люди давно вже не на керуються. Навіть такі серйозні вже роблять операції. Так розкажіть, будь ласка, про них і чи можемо ми взяти за приклад інші країни? Больше всего амбулаторная хирургия развивается в Соединенных Штатах Америки, и развитие часто связано с моделями финансирования, которые в этой стране существуют. И после того, как началась пандемия, по-моему, 236 пунктов добавили в 2021 году, вмешательств, которые покрывает страховая компания. И ну, как, просто как пример, даже сейчас амбулаторно покрывается замена коленного сустава. Угу. Uh -huh. А вот в нашей стране будет: ну, на, ну, если все это как бы будет так, как запланировано, будет амбулаторно. Ну, возможно, такая, такое оперативное вмешательство, как установка кардиостимулятора или замена кардиостимулятора. Так, ну, це теж, ну да, і, такого і, і, конечно, это же не было. Или коронерография, конечно, это ответ на пандемию. І ну, как система здравоохранения адаптується під міняющегося условия. А як ви думаєте, пане Дмитро, чи це на краще взагалі, в цілому? Чи, можливо, ви як лікар бачите якісь негативні сторони, взагалі, в цілому, всього процесу? Я взагалі никаких отрицательних сторон не вижу. Я вважаю, що це просто еволюція медицини. Так повинно бути. Ну, так. Да. Ну, може, вам зараз може хтось заперечити і сказати, що ну, скоро ми перейдемо вже до того, що самі будемо е, лікуватися і самі дивитися, як у нас там що відбувається. Ні, ні, ми не об этом. Же. Ми просто можемо кількість часу, які пацієнт проводить в стаціонарі. Якщо раніше пацієнти лежали несколько недель, то зараз ну, обосновано. Звичайно, якщо це потрібно, якщо е, така ситуація можлива, якщо людина себе добре почуває, якщо вона може лікуватися вдома, якщо там вона буде під наглядом своїх рідних і близьких, то вона швидше одужує, звичайно, ми все це розуміємо. І е, е, якщо комфорті, є да. персонал, який допоміг, який вам розказав, що треба робити після операції, як треба доглядати за вашою раною, е, і ви все це можете зробити самі, то це дійсно дуже великий плюс. Так і е, тим більше лікарня не витрачає грошей зайвих, е, ви також тому що вам потр... не треба їздити туди постійно. Там вашим близьким не треба організовувати пост, так постійно конечно. відвідувати. Ну а якщо такі є плюси, то це звичайно говорить про те, що ми і справді розвиваємося, і все йде на краще. Звичайно, й пасажу не ні в нікуди, а зараз дуже росте роль сімейного доктора. То єсть далі лічення можуть проходити під наблюденням сімейного реча. Така модель функціонує навіть ну, наприклад в Європі, в Германії. То есть пацієнт виписується з рекомендаціями для сімейного доктора, і далі сімейний доктор вже продовжує лічення. Єдине, мабуть, що не дуже добре, це у сімейних лікарів дуже велика кількість пацієнтів. Вони не завжди можуть одразу відреагувати. І тут вже є да. такі нарікання. На, на сімейний на доктор это вообще ключовий спеціаліст. І навірно, по мірі того, як ми будемо бачити, як буде трансформіроваться система, кількість сімейних докторів навірно буде збільшуватися. Ну та саме саме доктор в системі оказання допомоги населенню. Будемо сподіватися, що все буде на краще. Дякуємо, пане Дмитро, що ви взагалі розповіли про ту систему, яка може бути, яка може бути взагалі зараз дуже активною. На сьогодні дякуємо, що дали таку можливість розібратися у амбулаторній хірургії. Ну і я так сподіваюся, що люди, яким не потрібно бути в стаціонарі, вони. Будуть користуватися послугами амбулаторної хірургії. От, дякуємо вам за це. Ну а звичайно хочеться всім побажати міцного здоров'я, і нехай все буде лише на краще. Зустрінемось за декілька Дякую за днів.